Одного дня до РАЦу прийшов хлопець, який змінив собі ім'я. Це реальна історія. Змінив собі ім'я, і тепер він мав нове ім'я. Капітан Джек Воробейович. Очевидно, він був прихильником фільму «Пірати Карибського моря». Ми не знаємо, чим він мотивувався. Але був ще один хлопець, це не нещодавно, починаючи з 2001 року, стало можливим в Україні міняти прізвище, ім'я по батькові офіційно. Ще був один хлопець, який вирішив назватися, змінити своє ім'я, і тепер він «Слава Україні». Очевидно, це в тренді, добре, і коли до нього звертаються «Слава Україні, йди сюди, героям слава, я тут». Ви знаєте, мабуть, з нашої історії на Закарпатті в одній ромській сім'ї народився хлопчик, якому дали ім'я бувшого президента. І того хлопчика звати Янукович. Трошечки пізніше, в тому самому селі, мабуть, то інша вже була сім'я, але це не точно, народився інший хлопчик, і йому дали ім'я Зеленський. Люди змінюють своє прізвище, ім'я по батькові з різних причин, але на що вказує прізвище, ім'я по батькові? Нещодавно я читав із ресурсу BBC News Україна про одну дівчину, 16-літню підліток, вона стала дуже швидко популярною. Вона саме тому, що вона змінила прізвище, ім'я і по батькові. Але, ну, послухайте її нове ім'я. Литвиненко Станіслава Лесіївна. В Україні можна мати вже замість по батькові, по мамі вибрати. Чим мотивувалася ця молода людина? По-перше, прізвище вона хотіла змінити, як вдячність відчиму, бо вони прожили не з біологічним батьком, а з відчимом він її виховував. Це як йому подяка. Друге, ім'я. Мама хотіла дати при народженні їй ім'я Станіслава, Стася, але тато, біологічний тато був проти і сказав, ніяка не Стася, Настя буде. І от вона, не погоджуючись з тим рішенням батька, вирішила відновити справедливість. Ну, і по мамі вона взяла Лесіївна. Саме тому, що вона любить свою маму і вдячна її за все, що мама зробила для неї. Тепер вам завдання. Подумайте, як би звучало ваше прізвище, ім'я і по мамі. Як би це звучало? Подумайте про себе. Чи хотіли би ви коли-небудь змінити своє ім'я? Так, це легально, це можна. Що мотивує людей, щоб змінювати своє ім'я? Швидше за все, ім'я вказує, прізвище, ім'я вказує на приналежність. Ну, дівчина, про яку я згадував, підліток, вона не хотіла носити батькове ім'я, а вона хотіла відчима ім'я, тому що він вклав її життя, він виховував її і все таке. Тому вона хотіла сказати, що ось та людина, до якої я хочу себе асоціювати, мати приналежність. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що там багато про, там все фактично про народи і звичаї Сходу, і на Сході. Дуже важливо твій родовід, хто твої батьки, яка твоя лінія, хто твоя прабабця і так далі. Це важливо, тому що це приналежність до подвигів, до добрих справ, але в тому числі і не тільки, і до помилок. Хтось сказав, що вплив батьків, вплив родини – це мега важливий вплив. Саме через те ми маємо приказку «яблуко від яблуні» далеко не відкочується. Чому ми так говоримо? Чому це по відношенню до родини? А тому що ми впливаємо на наших дітей, або наші батьки впливають на нас не тільки словами і виховними висловами і проповідями. Звичайно, ми і впливаємо на наших дітей, і батьки впливають на нас своєю поведінкою. Нещодавно ми з дружиною мали аргумент на аргумент. Розмову аргумент на аргумент. Чоловіки і жінки, ви маєте такі розмови, коли аргумент на аргумент – це не те, що сварка, ви там любите, поважаєте один одного, але ви щось один одного доводите, щось не погоджуєтесь, і моя старша дочка. Мама, тато, всі ці слова, всі ці вислови малі використовують по відношенню до мене, коли я хочу їх щось просити, або я їх прошу. Тому ми насправді, і це ще для мене нагадування. О, да, точно, я ж виховую своїх дітей не те, що я їм кажу, щоб вони робили, а вони є такими, як я є. І для нас це дуже важливе нагадування, що родина
наш вплив, чоловіки, жінки, бабусі, дідусі, діти – це колосальний вплив, найбільший вплив. Ми вже молилися сьогодні в Україні, ми відзначаємо 29 серпня День загиблих захисників України. І я хочу сказати до родин, до людей, які є сім'ями героїв. Я хочу сказати, що ваші діти, чоловіки, там, жінки, дочки і сини, вони загинули за Україну, віддали своє життя, і вони пішли перше боронити Україну саме через те, що вони прийняли від вас ці цінності. Дякуємо вам дуже, що ви передали цю цінність країни нашої, спільноти, те, що чоловіки беруть відповідальність у самовідповідальний момент. Тому дуже дякуємо. І те, що буде далі в поколіннях, якою буде церква наша, Ірпінська біблійна церква, якою вона буде через 100 років, якими будуть мої онуки, якщо Господь дасть онуків, ким вони будуть, якими вони будуть, від чого це залежить? Ну, багато факторів, але знаєте, від чого? Залежить від нас, що ми зараз вкладаємо, якою буде церква, як ми пильнуємо ось це ДНК церкви, біблійність, як ми передаємо, як ми виховуємо нове покоління служителів різних, як ми передаємо ось ці практики служіння і життя, принципи основне. Практика часто вона змінюється, через те, що час змінюється. Так само в сім'ї, якою буде мій онук, онучка моя, якою вона буде. Це, мабуть, залежить від того, як я зараз вкладу в своїх дітей, що вони переймуть, і фактично те вони і передадуть. І цікаво, що Біблія вчить, пам'ятаєте, що люди, які слухають Божий закон, вони будуть благословені в поколіннях, тисячне покоління. Написано, якщо ми відкриваємо книгу «Повторення закону», там конкретно було до Ізраїля, якщо ви зберігаєте мої постанови, приписи і закони, ви будете благословені до тисячного коліна. Коли батьки будуть передавати Слово Боже в покоління дітям, діти передають внукам і так далі, воно передається, коли ти в рамках Божого Слова, в кордонах, в захисних кордонах Божого Слова живеш, ти маєш благословення в поколіннях. І так само ми читаємо там само в Біблії, що якщо люди будуть порушувати Божу заповідь, Божі закони, відвертатися, відкидати, вони будуть прокляті до 3-4 покоління. І ми можемо бачити, читаючи Біблію, історію біблійних героїв, як розвивалася історія Ізраїля, ми бачимо, що ці благословення або прокляття, вони реально проявилися в житті. Коли ми читаємо Біблію, відкриваємо першу книгу Мойсея, книга «Буття», ми говоримо про першу сім'ю, яку створив Бог, Адам і Єва. І написано, що назвав Адам жінці своїй ім'я Єва, бо вона була мати всього живого. Бог заклав щось особливе в сім'ю. Є обов'язки чоловіка і батька – це захищати, забезпечувати, любити. І щось особливе Бог заклав в жінку – це створювати, піклуватися любов'ю, увагою і створювати отакий домашній затишок. І коли апостол Павло говорить про жінку, використовується грецьке слово – я вирішив його вжити, бо воно прикольно звучить по-нашому, знайомо. Деспот ойкос. Ну, може, ойкос нам не дуже знайомий, але деспот нам точно знайомий. І коли Павло називає жінку деспотом, він щось знає, мабуть. Через то був неодружений, так? Я жартую. Не про це. Коли він говорить деспот ойкос, два окремих слова. Перше, яке означає деспот, ну, нам знайоме деспот в негативному розумінні, що це щось, хтось там негативно, неправильно використовує свою силу і владу. Але ойкос – це більше як оточення або домашня атмосфера, середовище. Тому деспот в даному контексті воно означає повноправний, повновладний правитель. Тобто той, хто має владу. І коли Павло називає жінку деспот ойкос, він має на увазі, що жінка створює ось цей прекрасну атмосферу любові і прийняття
в хаті, так, в домі, в сім'ї, в родині. Чоловік має свій окремий обов'язок, і ми вже говорили це, що він захищає, він думає про безпеку, він думає про забезпечення, він думає про виховання, про покоління, все це те, що Бог поклав обов'язки. І ми, коли читаємо про Адама і Єву, ми захоплюємося цією першою сім'єю. Для них все було нове, все вперше, але і ми бачимо, що не тільки були перші благословіння для них, як перших людей на землі, але були перші випробування, які Адам і Єва не пройшли. Заборони були, межі, які Господь дав їм. Вони порушили і взяли той заборонений плід. І вони народили дітей. Теж перші діти на землі, уявляєте? Коли народила Єва, і то вона сказала, набула я чоловіка від Господа. Каїна народила, пам'ятаєте? Але ми бачимо вже випробування перша Мойсея, це книга Буття, 4 розділ, написано так, і з 8 по 9 текст. «І говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його, і сказав Господь Каїнові, де Авель, твій брат? А той відказав, не знаю, чи сторож для брата свого я». Ми бачимо перші випробування в сім'ї, це перше вбивство. І як в такої прекрасної родини трапилися такі проблеми? Молодь каже, трабли. Так? Як сталися такі проблеми в них? Справа в тому, що вплив сім'ї, звичок, принципів, вони передаються в родину. Очевидно, я думаю, що Адам і Єма, вони не вчили вбивати Каїна. Вони не вчили цьому навику вбивати людей, ближнього. Там же ж була одна родина, одна сім'я. Очевидно, що той гріх, який зробив Адам і Єва, ослухавшись Бога, в поколіннях він примножується. Тому ми говоримо, що сім'я – це найперше місце, де ми передаємо благословення або прокляття. Наш вплив, він може відобразитися як благословінням в життя наших дітей, так і прокляттям. І це залежить від нашої поведінки, від наших цінностей, які ми щодня продукуємо, демонструємо. І ми думаємо, а як він так поступив? А так він поступив, він перейняв. Звичайно, кожна людина відповідає за свої вчинки. Не батько там чи мати заставляє дитину робити гріх. Звичайно, ні. Але в сукупності воно відображається в житті дітей. Коли ми читаємо книгу царів Ізраїлевих, наступний приклад про вплив сім'ї. Перший вплив сім'ї ми побачили Адам і Єва. Там і були позитивні моменти, коли вони передавали для дітей своїх ось це практику єднання з Богом. Там жертвоприношення вони тоді практикували, да, єднання з Богом. Вони це передали, і воно передавалося в покоління далі. Наступний приклад ми читаємо в книзі царів. Перша книга царів, 22 розділ, 53 текст. Там про царя Ахазію. Послухайте, от цікаво, коли ми читаємо про царів, то там згадується родовід їхній, згадуються батьки, і мама, і тато. І частіше за все для читача зрозуміло, чому він такий, добрий чи поганий цар. А, в нього ж мама і тато був такими. Зрозуміло, чому він такий. Це знову якби демонструє про важливість і вплив сім'ї на покоління, на далі покоління. А якщо ми говоримо, що сім'я – це такий осередок суспільства в державі, сім'я – це основа, це клітина суспільства, народу, нації, то фактично ми з вами і формуємо майбутнє нашої нації, нашого народу, а якщо брати конкретніше, наших сімей, але воно впливає ширше, чим просто наша сім'я. Написано так про царя Ахазію. «І робив він лихе в Господніх очах, і ходив дорогою батька свого, дорогою своєї матері та дорогою Єровама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля». Отож, Ахазія, згадується цар, і в даному тексті написано не так багато про нього, але написано достатньо, щоб дати визначення, хто він був. Він ходив лихими гріховними дорогами своїх батьків. Він перейняв ці принципи безбожності. Коли сталося розділення царства, і ми знаємо, що з одної країни, яку будував Давид, потім його син,
Соломон, і потім ще наступний син Соломона. Коли вони будували, стався розкол. І ми знаємо, в Ізраїлі 12 колін розділилося на дві країни – 10 і 2, або 2,5. І ось, якщо Юдея, вони ще намагалися притримувати, практикувати Божий закон, то Ізраїль, так називалася тоді та країна з 10 колін, вони відкинули Божий закон, і вони пішли в ідолопоклонство. Цікава особливість Божого закону. В принципі, Ізраїль був особливим народом в древні часи. Чому? Тому що зазвичай країни, язичницькі країни, на той період, коли ми називаємо період Старого Заповіту, древній період, вони керувалися царськими указами. Що цар захотів, так і було в країні. Він був і закон, і його слово було останнє. Але Бог виділив Ізраїль особливим чином. Він дав відкриття, по-перше, про себе, і, по-друге, дав принципи життя. І цими принципами мали підлягати як прості громадяни країни, так і цар, і всі управлінці. Вони мали бути підкорені під цей закон. І ось у цих 10 колін, які ми називаємо, або Біблія називає країною Ізраїль, вони були відкинули Божий закон і керувалися так, як самі хотіли. І ось ми з вами прочитали про цього Ахазію. Ну от в даному тексті небагато про нього, але написано «дорогою батька і матері ходив». Хто ж його батько і матір? А батько його Ахав, а мама його Єзавель. І ми знаємо, що це нечестива парочка, яка вводила в гріх Ізраїль, віддало поклонство, і тоді офіційною релігією був ваалізм. Баалізм, так, поклоніння Ваалу, Астарті, Молоху, іншим. Чинились жахливі речі. Діти приносились в жертву, як ідолов, в процесі ідолопоклонства. Цікаво, що Єзавель, дочка Сидонського царя, вона не була єврейкою, вона дочка Сидонського царя Едбаала, який був жрецем Астарти. Ось звідки воно взялося насправді. Жінка повпливала і на Ахава. Він, в принципі, був нечестивий, вона йому додала обертів в тому нечесті. І фактично ось ця парочка повпливала на свого сина. Він майбутній цар, зростав на цих принципах, і він це передав. І через це... А, і, до речі, вони відкинули закон. І ви пам'ятаєте там історію, коли Ахав хотів шматочок землі. По закону не можна було це робити. І Ізавель говорить, так, слухай, які проблеми? Ти цар, візьми, вбий його, забери ту землю. А він так і зробив. І тоді було прокляття ще на них. Пам'ятаєте? Ось тому ми говоримо, що сім'я, цінності, неправильні цінності, вони передаються в покоління. Але є приклад, коли, і в даному випадку ми бачимо, справджується яблуньо, яблуко від яблуні далеко не падає. Але ми бачимо і позитивний приклад, як то друга книга царів, 22 розділ, перший вірш, там про царя Йосію. Написано так, Йосія був віком 8 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 31 рік. А ім'я його матері Єдида, дочка Адаї з Буцкату. Отож, ми бачимо Йосія, він, ви знаєте, був унікальним в тому плані, що за його правління відбулася просто колосальна духовна реформа. Він, цей молодий цар, починаючи з 8 років і далі, коли він розвивався, звичайно, 8 років, що може цар, що може дитина 8 років, були порадники, очевидно, мама, батьки, які наставляли його, і відбулася ось ця духовна реформа, в результаті відбулася економічний зріст, економічна реформа. Що відбулося? Ви пам'ятаєте, потрібно було робити ремонт в храмі, і ось священник пішов, щоб взяти кошти, які люди жертвували на храм, і вони знайшли щось в скарбниці, щось особливе. Що вони знайшли? Не знайшли Божий закон, а до того люди жили без Божого закону, а так як цар, який хотів по традиції чи по бажанню царя, так вони жили. Вони знайшли Божий закон. Люди, коли почали читати Божий закон, пороздирали свій одяг, як реакція, що як далеко ми відкотилися від Бога. І що цікаво, Божий закон був загублений де? В храмі. Це дуже цікаво. В місті, де мало би бути місце зустрічі людини і Бога, і там міг загубитися Господній закон. Так, це може бути. Якщо Слово Боже не в центрі, в церкві, якщо Слово Боже не в центрі, в сім'ї,
в тебе особисто, якщо це не практика твого життя щоденна, то дуже швидко скочуєшся в якісь там традиції, в передання і просто в свої якісь звичні ритми життя. Коли я дивлюсь по собі, коли Слово Боже не стає пріоритетом, різні життєві обставини, ти дивишся, ми з вами проходимо останній рік війни, там, чи півтора року війни, складно, були різні періоди, комусь важко читати, комусь легше читати, та без війни бувають різні періоди, вверх-вниз. І от коли Слово Боже не на першому місці, зразу, от зараз за цей період, давайте говорити, актуальні війни, зразу ти переключаєш увагу, в тебе з'являються панічні настрої, страх, некомфортно, всім некомфортно, навіть якщо ти читаєш Біблію, я маю на увазі під час війни. Але все рівно ти зовсім, я дивлюсь по собі, зовсім по-іншому дивишся. Це як Петро, якому Ісус сказав, іди по воді, він пішов і тримав свій фокус, увагу на Христі, він йшов, і тільки він перевів фокус на хвилі, зразу він почав тонути. Так і в житті нашому, як тільки Слово Боже відходить десь на другий план, зразу в житті змінюються орієнтири. Тому, брати і сестри, особливо ті, хто прийняв хрещення, для вас Слово Боже – це хліб щоденний. Хтось каже, має такий девіз в своєму житті, ну, з англійської «No Bible, no breakfast», типа не почитав Біблію і нема чого снідати. Да? Нема духовного сніданку, нема чого снідати. Ну, звичайно, це просто як практика, але ви маєте знайти свій ритм. Найкраще, звичайно, вранці читати. Ви знаєте це. Я хочу вас підбадьорити, що Боже Слово – це вже для вас щоденний хліб. Для всіх нас. Для всіх нас. Пам'ятаєте, як написано, віра від слухання, а слухання від бабці. Бо хто в нас хранитель народних, о, не народних, хто в нас хранитель віри в родині? Бабця. Так, бабця. Ну, кого бабця водила до церкви? Кого тато-мама більше, ніж бабця? Тоже є такі. Ну, так треба, щоб і бабця, і тато-мама, і дідусь, щоб і діти батьків водили. Треба водити людей до церкви, сім'ю водити. Це традиція сімейна, і не просто традиція заради традиції, а це важлива цінність. І як до одного пастора приїхали гості в церкву, де й кажуть, ого, у вас так багато людей ходить в церкву. А він каже, до нас не ходять, їх приводять. Люди самі не ходять. Написано в Біблії, нема не одного, хто шукав би Бога. Всі зіпсувались. Так чи ні в псалмах написано? Тому наша місія, наша задача як церкви, Христос сказав, ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх, навчаючи їх зберігати все, що я навчив. Тобто це заповідь. Коли ми говоримо про сім'ю, ми говоримо про фізичну сім'ю, про наші родини, ми говоримо про духовну сім'ю. А церква – це духовна родина. І ви, брати і сестри, ми святкуємо, що ви приєднались до нашої церковної родини. Ви особливі. Ви були на горизонті церкви. Ми знаємо вас давно. Когось давніше, когось знаємо більше, але як би там не було, всі ви приєднуєтесь до церковної родини, і вас Бог надарив, і наділив і дарами, і талантами. І точно наша церква буде зростати через те, що ви з нами. А нам, брати і сестри, треба прийняти, полюбити, більше познайомитись, дізнатися про потреби. Коли ми читаємо про Йосію, то в його випадку прислів'я яблуню від яблука, яблуко від яблуні не виправдалось. Чому? Тому що ми не знаємо багато про маму. Маму звали, ми знаємо, Єдида, улюблена, переклад, улюблена. Уявляєте, ім'я батьки вибрали для дитини – улюблена. Чи вона була улюблена батьками, чи своїм чоловіком, чи дитиною, чи, може, вона розуміла, що вона улюблена Богом. Але чоловік її був Амон. Амон був нечестивий цар. Тобто батько Йосії, він був нечестивий, а дід його був Манасія. Кажуть, самий нечестивий цар, який був тільки, самий нечестивий. Все, що не можна було робити, він все зробив. Ось. І як от з такими з дідом і батьком він, Йосія, був унікальним. Ну, мабуть, що вплив мами, ми не знаємо точно, вплив наставників, а ключове ми бачимо, це те, що віднайшлись книги закону, ось ці Божі принципи, повернутися до Божих принципів. І останній приклад, який я хотів би
привести це вже з нового заповіту. Це про Ісуса Христа, який висить на хресті, прибитий, 33 роки, молода людина, Месія, цар, Бог, неприйнятий, відкинутий, розп'ятий. І ось тіло все в конвульсіях, затерпло, неймовірна біль, всі сміються з нього, але біля Христа він дивиться, стоїть близькі, найближчі. Написано так в 19 розділі Євангелія від Івана з 25 тексту. Під Христом же Ісуса стояла його мати і сестра його матері Марія Клеопова, Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учень, що стояли тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що все довершилось, щоб збулося писання, проказує: «Прагну». Тут стояла посуда, наповне оцту. Вояки ж, губку оцтом наповнивши, на тростину настромили, піднесли до його уст. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схилив, віддав свого духа. Фактично, останнє, ми з вами прочитали, останні події, хвилини, секунди на хресті, і останнє, в останні хвилини свого життя він думав про кого? Він думав про свою маму. І це нормально. Вона піклувалася про нього, коли він був малим. І це нормально, коли діти піклуються про своїх батьків. Але не тільки це. Він сказав до Івана: «Це твоя мати», до Марії сказав: «Це твій син». Він не тільки попіклувався про фізичну особу, там, сина, да, який буде доглядати матір свою. Але ми знаємо, що Ісус – це той, хто створив церкву, духовну сім'ю, коли він сказав Петрові: «Ти Петро, і на тобі я», тобто на істинах, що Ісус, пам'ятаєте, Петро сказав, Ісус запитує: «Хто я?» Петро каже: «Ти Христос, Син Бога Живого». І тоді Ісус каже: «Ти Петро, і на цих словах, на тобі, я створю церкву, і ворота пекла її не здолають». І ось церква, народилася церква. І коли народилася церква, багато людей покаялись, охрестились. І тоді почався ось цей новозаповітній період, який ми кажемо, що люди приєднувались до церкви, бо чули проповідь Євангелія, відвертались від своїх гріхів. Сім'я Божа зростала. Ми, як Ірпінська біблійна церква, ми прагнемо і працюємо для того, щоб стати родиною, сім'єю, справжньою сім'єю для багатьох ірпінчан, для людей, які також переїхали з інших міст, для біженців, які переїхали. І ви бачите, брати і сестри, ми і гості дорогі, ми намагаємося, ми робимо все, щоб кожен відчув себе в сім'ї. І так, як я казав, що в сім'ї нашій, у нас велика сім'я, 1000 людей з дітьми, складно знати потреби один одного просто на недільному зібранні. Але є домашні групи. І це дуже важливо, брати і сестри, ви знаєте, ті, хто прийняв хрещення, важливо належати до домашньої групи, і швидше за все ви вже десь в домашній групі. Дуже важливо, тому що в невеликому колі ми можемо піклуватися про потреби один одного. Ви знаєте, що також ми мріємо стати сім'єю для багатьох захисників, які повернуться після перемоги. І ми мріємо і працюємо над тим, щоб в нас був ветеранський центр. Ми хочемо його побудувати, щоб наші захисники, які достойні, щоб їх правильно прийняли, створили їм всі умови, отримали правильні послуги, які їм потрібно. Ми хочемо, щоб родини наших захисників знайшли тут духовну сім'ю. Ми мріємо і працюємо, щоб родини полеглих захисників могли знайти ось тут сім'ю. Ніхто не зможе замінити сина, чоловіка, батька, ніхто. Але є духовна родина, яка допоможе, підтримує, тому що Біблія вчить: радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. А це означає розділяти життя. І Біблія закликає, брати і сестри, будьмо уважні один до одного. Будьмо уважні один до одного, щоб підбадьорювати на добрі справи, щоб підбадьорювати до справ любові, щоб вникати в життя один одного. У мене запитання, перед молитвою в мене запитання. Коли ми говоримо про сімейні цінності, а ми, як Ірпінська біблійна церква, маємо, як духовна сім'я, маємо свої цінності, і ми маємо їх зберігати, тобто практикувати, і передавати. В мене прохання до вас. Подумайте зараз, будь ласка, про одну чи декілька людей, які ви могли би впродовж цього року про них піклуватися, не церковних людей, і привести їх в церкву.
Зараз унікальна можливість, оскільки так багато потреб навколо. Ми Церква Христова, ті, хто задовільняємо ці всі, маємо задовільняти ці потреби. Тому що ми велика родина, ми маємо один одного, підбадьорені один одного. Подумайте про, чи було у вас таке в житті, що за останній рік, там, чи за останній період, ви когось персонально привели в церкву. Ми багато робимо як громада через організовані програми. Це дуже добре. І з біженцями, і з сім'ями полеглих, і з військовослужбовцями, і волонтерські центри, і різні дитячі, підліткові, молодіжні, жіночі, чоловічі служіння. Багато напрямків. Ми робимо організовані програми. І добре через програми залучати людей, але коли ми говоримо про наших сусідів, про наших родичів, про наших близьких, колег, чи є ті люди, просто помолитися, сказати: Господи, кого я можу привести, про кого я можу спочатку піклуватися, бути відповіддю на їхні потреби, а потім привести, щоб ці духовні цінності, щоб люди надбали цю духовну сім'ю. Мені здається, що я не знаю, як би ми могли би проходити окремо один від одного всі ці випробування, які ми пройшли за останні півтора року, як церква, як країна. Коли ми разом, ми надихаємо один одного, підтримуємо. І це, ну, дає полегшення нам, як подолати всі ці випробування. Давайте піднімемось. Два прохання. Перше – це подумайте про людей і помоліться про них, які би ви могли би привести. Нових людей, не церковних людей. І друге – подумайте, будь ласка, про на якому місці зараз Слово Боже в вашому житті. Тому що коли ми говоримо про цінності духовні, наскільки Біблія є для мене цінністю щоденною персонально в житті, в моїй сім'ї і в церкві. Це дуже важливо. От помолитися за цих два питання. Тись наш Небесний, ми дякуємо тобі за церковну родину, за наші родини, за наші сім'ї. Ми знаємо, що великий-великий вплив через родину відбувається, через сім'ю, через духовну родину. Допоможи нам. Допоможи мені, допоможи моїм братам і сестрам практикувати читання Біблії, практику Біблії щодня, щоб це була висока цінність для нас. Дуже просимо, Господи, покажи нам тих людей, про яких ми можемо піклуватися і яких можемо привести до Тебе, Господи, привести в церкву. Благословляємо ім'я Твоє, Святе Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.